Хочу подякувати Держенергоефективності. Добре, що провели в такий складний час якісний захід. Дійсно, він вийшов достатньо сучасний, транслюється пряму трансляцію. Ну, єдине, що хочу сказати, що раніше на цих заходах були як мінімум віце-прем'єри і прем'єр-міністри. На жаль, сьогодні увагу трошки менше до цієї проблеми. Ми на ринку 10 років. За ці 10 років вже багато що бачили в різних етапах розвитку України. Питання до енергоефективності, до газозаміщення. Починали ми ще тоді, коли «Нафтогаз» за державні кошти витрачав там біля 1,5 мільярда доларів на газифікацію. Ще в ті періоди, коли тільки-тільки почала зростати ціна на газ, що стало основною детермінантою розвитку саме от відновлюваної енергетики і заміщення газу. Безперечно, в періоді 2014-2015 року, коли всі зрозуміли нагальну проблему заміщення газу і те, що Україна дійсно споживає в 3-4 рази більше, ніж в середньому в Європі, почались реальні кроки, реальні дії, які сьогодні дають змогу говорити. От був голова біоенергетичної асоціації, за його оцінками, сьогодні біомаса, еквівалент спалювання біомаси десь близько 3-4 мільярдів кубометрів газу. І це, в принципі, достатньо суттєвий показник. Безперечно, де розвивалося за цей період заміщення газу? Ну, це, безперечно, бізнес, бо для бізнесу головне – це, в першу чергу, економіка. Виростала ціна на газ, і, відповідно, бізнес реагував на власних підприємствах, його замістити, зекономити, якось покращити енергоспоживання. Там вплив держави був достатньо мінімальний, основний вплив держави був просто не заважати. І, в принципі, найбільші результати досяглись саме там. Мабуть, наступний галузь, яку можна виділити, це бюджетна сфера. Дійсно, і в 2017 році були прийняті закони, які в першу чергу Держенергоефективності, які дійсно дали змогу майже в 2 рази зменшити споживання газу в бюджетній сфері. На сьогодні це близько там 500 мільйонів. І в першу чергу, в тому числі, за допомогою цих законів, які були прийняті, це 10% середньозважені тарифи, 10%. І в другу, ну, все-таки вартість природного газу, вона давала змогу заходити в такі проекти і дійсно там економити. На жаль, майже залишився без уваги це сектор теплокомуненерго. Ну, на жаль, що попередній уряд, що до цього, на жаль, в Україні за ці 25 років до проблем теплокомуненерго, ну, серйозно ніколи ще не ставилось. На жаль, так і не відбулася реформа теплокомуненерго. Підприємства сьогодні знаходяться в дуже складному стані. Вони завжди є об'єктом популістичної політики всіх урядів. Тобто всі намагаються зменшити тарифи, всі намагаються зробити так, щоб хтось за це заплатив. Відповідно, сьогодні підприємства теплокомуненерго боргують «Нафтогазу» там майже 40 мільярдів. Їм боргують різницю в тарифах, яку ніхто не визнає, але вона є. Боргує населення за теплову енергію. Відповідно, там робити бізнес дуже складно. Єдине, от ми знайшли модель для себе, це в теплокомуненерго можна заробляти, коли ти там заміщуєш газ. Але замістити там газ без контролю над теплокомуненерго, ну, це неможливо, бо завжди буде конфлікт інтересів. Дійсно, сьогодні є моделі, як можна заробляти, інвестувати кошти в заміщення газу, бо, ну, наприклад, тут сидять колеги, які вирощують енергетичну вербу, вони прекрасно розуміють ту економіку, яку може дати, наприклад, чіпова котельня по відношенню до газової і до собівартості газової. І от плюс до цього є нормальний закон про середньозважені тарифи, який дає стимулюючий закон, який дає змогу не зв'язуватись зі складним процесом тарифоутворення. От тут може бути для бізнесу можливості сьогодні реалізуватися. Але як заходити на такі підприємства, якщо вони боргують там хто 100 мільйонів, хто 200, хто 300 і так далі. Коли місцеві органи влади допомагають цим підприємствам і фактично щорічно дотують. Там рівень дотацій за останні там 2 роки, по нашим оцінкам, сягнув близько 5 мільярдів гривень. Місцеві підприємства, місцеві органи самоврядування
ну, забираючи ці кошти там, з доріг, з лікарень, зі шкіл, дотували свої теплокомуненерго. Держава ж, ну, от ми знаємо, попередній уряд знижку вимагали на тепло і так далі. І от всі ці процеси, вони постійно накопичувались, і фактично, да, сьогодні вони боргують Нафтогазу. І питання, знов-таки, не вирішено. Це, можливо, вже питання більш вузької дискусії, але воно все одно напряму залежить в питаннях енергонезалежності регіонів. Якщо туди залучати інвесторів, то треба залучати в прозорі ринки. Якщо давати змогу, як це, наприклад, тут в Рівному, да, ми знайшли підприємство, підприємство не отримує дотації від місцевої влади вже 10 років, бо воно орендує цілісний майновий комплекс. Підприємство платить близько 18 мільйонів щорічно оренди за 10 років. Ну, можна уявити, яка це сума. Це там приблизно 150 мільйонів загалом було сплачено орендних платежів за цей. Безперечно, для міста це була... Це непогана історія, місто не займається фактично, ну, вкладає кошти в капітальний ремонт, але це там, може мільйон, може півтора от за останній рік. В основному це все лягає на того, хто експлуатує мережу. І ми намагаємося це робити в рамках наших інвестиційних програм, які у нас затверджує Національна комісія, але знов-таки питання ринкового тарифу, воно залишається. Тому... Хотілося б, це питання все-таки було дуже важливим, і особливо зараз, коли там теж є ряд законопроєктів в парламенті, які, на жаль, сьогодні знов зупинилися, бо зрозуміло, що і пандемія, кризи і так далі, але знов-таки ми відкладаємо питання теплокомуненерго на наступні періоди. Відповідно, коли тоді займатися цими питаннями, коли буде знятий ПСО і так далі. Ще з досвіду і проблем, які сьогодні є, значить, це те, що от ми, наприклад, як компанія з 2015 року реалізували в зеленому тарифі всі проекти, окрім вітру. Тобто ми реалізували і гідро, і біогаз зі сміттєзвалищ, і спалювання біомаси, і сонячні проекти. Ну, на жаль, сьогодні можна констатувати про те, що всі нові проекти в цьому секторі зупинені. Не говорячи вже про сонце, яке фактично на законодавчому рівні вже не можна реалізувати. Фактично такі проекти, як біомасові, спалювання біомаси, срок реалізації яких близько 3 років, відповідно, навіть в цих нормативах, які вже сьогодні є в діючому законі, вони просто вже не можуть бути реалізовані. От там в першій частині ми багато спікери говорили про Green Deal, там про... Зелений перехід, ну, просто проекти не будуються. Нові проекти в цьому секторі не починаються, бо просто вже нема закону. Тобто, відповідно, яка тоді стратегічна ціль уряду, яка стратегічна ціль держави, якщо ми фактично говоримо, що весь світ, вся Європа рухається до 50-го року взагалі майже там деякі країни ставлять цілі 100% відновлювальної енергетики, ми фактично в період найбільших можливостей, які можна реалізувати, сьогодні зупинили. От за останні півтора року можна констатувати, що всі проекти по відновлюваній енергетиці інвестиційні зупинені. Вони фактично вже не можуть бути започатковані в цьому році, я вже не кажу про початок 2021 року. Це реальна проблема, про яку також треба говорити. Бо ми всі можемо говорити про класні ідеї, класні програми, але це, на жаль, не в Україні. От в чому основна проблема? Всі ці проекти будуть реалізовуватись в Європі, а Україна, да, ми дали дуже гарний темп по відновленій енергетиці, мабуть, найбільші темпи в Європі. І Україна, бачите, в цьому і талановита країна, ми можемо залучати кошти, можемо реалізовувати проекти, але коли потім держава змінює правила гри, ну, довіра до уряду, вона буде на низькому рівні. І складно буде після таких кроків, коли от майже цей рік зелені підприємства майже не отримують коштів, от тільки 2 місяці було розрахунків. Сонцю, вітру взагалі зрізали тариф. Біомаса, яка постійно, от у нас є в Овручі біоелектростанція, тобто потребує постійно щоденно сировини, а розрахунків з ринку не відбувається. Відповідно, як тоді виживати в цій історії, як планувати якісь стратегії для бізнесу? Безперечно, багато є проблем, тут багато можна говорити.
На жаль, от такий виступ, він може критичний. Ну, вибачте, в цих умовах, може, критика нам допоможе. Дякую.